харківські поліцейські вийшли на слід місцевого кримінального авторитета, а затримували ж його уже на гарячому. Хоча сам підозрюваний вперто робив вигляд, що опинився на проспекті Науки у цей день та час абсолютно випадково. Що тут зробили в даний момент? Що тут зробили? Нічого, зустрічався. З ким зустрічались? З знайомим. Що в кульке? Не знаю. Насправді ж у пакеті лежали гроші, причому немалі. Правоохоронці перерахували їх одразу після затримання підозрюваного. Затримали кримінального авторитета під час отримання частини обумовленої суми у розмірі 150 тисяч доларів США. І приніс їх імовірному бандиту дійсно його знайомий. Знайомий місцевий підприємець. За що та скільки загалом нібито заборгував останній представнику кримінального світу Харкова, поліцейські також уже дізналися. Вимагав з місцевого підприємця 250 тисяч американських доларів США. У разі відмови погрожував йому фізичною розправою та знищенням його майна. Він, затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Згідно санкції, яку передбачає вищезазначена стаття, місцевому харківському ділку у поліції пророкують найближчі 12 років провести у в'язниці.